Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Мене звати Віюк Ярослава. Я випускниця загальноосвітньої школи за числом 11. Свій майбутній шлях я хочу пов'язати з мистецтвом, оскільки з дитинства мріяла творчо розвиватись і досягати омріяних вершин. Тому буду прагнути поширювати його в Україні і далеко за її межами, оскільки мистецтво є важливим чинником для духовного розвитку людини. Майбутнє – це я. Я, Закутюк Артем, учень 11 класу Рівненської загальноосвітньої школи за числом 1 імені Володимира Короленка. Вибір майбутньої професії – це завжди відповідально. Проте в житті буває по-різному. У будь-якому випадку моя майбутня діяльність і кропітка праця інших випускників зможуть створити щасливе та світле прийдешнє нашої країни. Майбутнє – це я. Я Ковальчук Ольга, учениця 11 класу загальноосвітньої школи за числом 10. Хочу пов'язати своє життя з професією, яка поєднувала по собі математику і мову. Адже за технологіями – майбутнє, а мова – невід'ємна частина нашого життя. Логіка допоможе встигнути за прогресом, а без мов неможливо пізнати світ. Майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.